Тож до нашої студії завітали організатори клубу публічних виступів Олег Попов та Світлана Обушенкова. Вітаємо вас. Доброго ранку. Поділіться ж з нами клуб публічних виступів. Чимало є тренінгів у нашому місті, чимало є всіляких менторів, які розповідають про цю тематику. Але у чому особливість саме вашого клубу і чому саме цю тематику ви обрали? Ми особливості нашого мероприятия заключается в том, что мы решили сделать такой себе микс из двух мероприятий. Кто знает, может, TED-конференции и Toastmasters International. И формат интересный тем, что помимо обычных выступлений, там еще будут ролевые участники, которые, например, будет грамматик, который будет следить за грамматическими и лексическими ошибками участников. Вот, будет человек, который будет читать слова-паразиты и звуки-паразиты, такие как «эм», «ам». И это все, по желанию потом спикера, будет оглашаться, и все смогут прорефлексировать, получить такой фидбэк себе, будут знать, как, на чем учиться. Тобто ви щось новеньке задали до клубу? Так, ми дадимо щось нове і цікаве. Відомо, що у вас будуть виступати в різних ролях. Можна буде виступити з промовою на 10 хвилин, потім з промовою на 5 хвилин, і вже дадуть завдання самі, напевно, судді, так і розумію. Розкажіть про це детальніше. Ну, в нас є три категорії учасників. Перші – це ті, хто виступають з промовою, вони підготували її вдома, і в них є час, це до 10 хвилин, вони мають вкластися з цією промовою. Чи є у них якісь особливі теми, які вони мають розповідати, чи вони обирають самі, про що їм розповісти? Вони пропонують тему, яка їм подобається, а ми командою вирішуємо, чи буде ця тема. Ця тема цікава, якщо більшість за, то так. Якщо ця тема не стосується якихось дуже таких важких... А заздалегідь, вони мають попереджати організаторів, на яку тему будуть спілкуватися? Так, вони з нами просто як спілкуються. Вони, щоб ми тобто тему вони вигадують самі, яку вони хочуть, пропонують вам, а ви вже її узгоджуєте? Так, зазвичай ми просто погоджуємо цю тему. Друга категорія учасників – це є ті, хто виступають на... екстремальний виступ. Тобто вони знають, що їх певний час, їх покликують виступити, але вони не знають, на яку тему. Бо тема підготовлена нами і дається їм саме вже в цей день, в цей час. І в них є 5 хвилин для того, щоб виступити, і це називається екстремальний виступ. І третя категорія учасників – це просто глядачі, які мають змогу потім повідомити учасникам про їх помилки, на їх думку, які були сильні сторони. Тобто вони ті, хто дають фідбек для учасників-спікерів. Структура саме ваших заходів, я так розумію, спочатку люди виступають, а потім йде розбір польотів, розбір саме їх виступів, і чи отримують вони якісь певні рекомендації від професіоналів? Ми поділили все мероприятие на три частини. Перше, як ми вже сказали, це основне виступлення, друге – це експромт, або імпровізація, тобто екстремальне виступлення. Третє – це виступлення експерта. Он будет разбирать все ошибки участников, рассказывать про типичные ошибки, какие ошибки допускают люди при публичном выступлении, и проведет такой мини-тренинг или мастер-класс, покажет, как нужно выступать, что нужно делать для этого. И помимо этого, еще будут сами зрители, у них будут анкеты, в которых будут пункты, например, жестикуляция, собственно, произношение, мысль, поток мыслей и так далее. Они будут по пунктам отмечать, и сами зрители смогут дать потом фидбэк уже выступающему тоже, чтобы он смог и от эксперта принять свою, скажем, такую критику, и от зрителей. И на этих основаниях уже улучшаться в будущем. Ось, чи будуть нагороди? Як будуть учасників нагороджувати після того, як вони виступлять? Якась мотивація. Так, чи це просто прийти і здобути, напевно, якісь знання? Найбільша і найцінніша нагорода, напевно, це все ж таки знання, які отримують учасники, бо все ж таки ми робимо це для того, щоб люди мали можливість самовдосконалюватись та покращувати свої навички. Це, як на нашу думку, це найголовніше. Але так у нас будуть грамоти для найбільш видатних спікерів. У нас будуть категорії видаватися, наприклад, за самого лучшого мотиватора, виступлення там, за самого лучшого N, за самого лучшого X і так далі. Тобто грамоти будуть такі теж цікаві? Так, так. Як будуть відбуватися ваші заняття? Це буде єдиноразова така акція, що виступили все? Чи, можливо, буде із тижня в тиждень набуватися якийсь ще новий досвід, нові теми розвиватися?
Ну, поки що ми не знаємо, напевно, ми хочемо спробувати, якщо це буде цікаво і воно дійсно ну, матиме гарну оцінку аудиторії, то так, ми, напевно, будемо продовжувати, але поки що не знаємо точно. А ось ще потрібно якось реєструватися, щоб прийняти участь в цьому заході, чи можна ось прийти просто, я така раз, вийшла і вже виступила? Ну, чтобы принять участие в мероприятии, нужно заполнить анкету. Можете найти эту анкету на паблике Free Миколаев на Фейсбуке или же на ну, ВКонтакте. И там заполняете анкету, выбираете пункт, как вы хотите принять участие, как зритель, как участник экстремального выступления или же как спикер. И приходите к нам, будем всем рады. Чи багато вже учасників зареєструвалося? На зараз є біля 20 учасників. Нічого собі, вже 20 учасників, чимало. Ви готуєте їм? Чи обмежена кількість учасників, де буде відбуватися, скільки буде просторе місце для того, щоб прийняти усіх бажаючих? Місце – це бібліотека імені Гмирьова, тобто місця багато. Кількість не обмежена для глядачів, але обмежена для спікерів, оскільки час він все ж таки не резиновий. А так немає обмежень. Буде проходити цей захід один день, чи все-таки можливо, що два дні? 31-го та 1-го. Давайте тепер детальніше розкажемо, о котрій годині, котрої днини варто прийти до бібліотеки для того, щоб дійсно отримати незабутній досвід і стати справжнім оратором? Ну, мероприятие будет 31 марта и 1 апреля с 14.00 по 17.30. Это будет библиотека, областная библиотека имени Гмирьова на 4 этаже. 1 квітня не будете над учасниками трошки жартувати? Так, я теж думаю. Напевно, так це спланований був захід. Сказали, що ми будемо вас чекати, а самі взяли і не прийшли. Возможно. С плакатами. Нам слово! Да, мы планировали на 1 апреля добавить какую-нибудь интересную роль, так как у нас много ролевых участников. Может, у нас будет Джокер. То есть, да, будет разбавлять моменты разными юмористическими такими вставками, скажем так. И между участниками будет рассказывать, может, нам что-то интересное. Ось таке ще питання. Чи є обмеження у віці? Хто може прийняти участь? Ну, у нас не було таких проблем, що стосується віку, але ну, все ж таки так, напевно, це ну, там, не менше 16, а остання межа немає. Тобто вік по старшинству то не обмежений? Ні. Навіть у 90 років можна бути прекрасним оратором. Да, да. Дякуємо вам, друзі, за те, що завітали сьогодні до нас. Такі позитивні, яскраві. Ми просто впевнені, що така ж сама атмосфера весела та цікава буде у вас на ваших тренінгах. І дякуємо за те, що створюєте нових ораторів у нашому місті. І чимало людей тепер не будуть боятися публічних виступів і зможуть подивитися на себе з іншого боку і зробити роботу над помилками.